все в Обчине гулять. До Юри, тоді все в Обчин. Коров вигнали в Обчин. Два дні гуляємо в Обчині. У нас на святка в Обчинці гуляють, реченці гуляють. О, у нас хрещення теж гуляють. Угу. От. А в Обчині два Юри гуляють. Речені на год гуляємо. Так, в Обчині і на зимнього Юрія, і на Віснового гуляли. Два рази. Раніше гуляли, так. Ти в воду ходили, гості ходили. У нас є зимою хрещення на святок. На святок у нас. А що це за святок? 21 сентября. То святок, то багатство. Хрещення було. Хрещення теж на гості. Хрещення теж у нас. Хрещення теж у нас. Прочистий на угу дурачені. В Обчині, не знаю. На Юр'я. На Юр'я. Так а що ще у вас на Юр'я? От корови ганяли, а так може ще в поле ходили? Ну як? Ну ганяли корову. Росою ранні. Ну, що ви мені розказуєте, росою умивалися? Бігали на росу, зарані на жито росою умивалися. Красили яйця, а красили яйцо, і тоді йдемо на росу, і красаємо яйцо, і росою умиваємо. А в який цвіт красили? Краси теж. Цибулю красили? Цибулі, так. Цибулі намочимо до лупінки, краси. Ага. Лупинки. Червоні яйця. Червоні яйця. Як Аля, чи на які стрічки є? Росу ще збирали ж є ту. От пам'ятаєте, як Ганночка говорила, росу збирали у бутилочку, потім як боліло, що єю милися. Ну, я все одно, я знаю. Я ніколи не збирала, на кар'я помийте там, помийте, помийте. Збирала росу, як хороша роса. І ходили ж на росу не так на траву, а ходили у жито. І ще глядели, чи жито високе, чи сховається у житті. А то ми качалися у житті. Чи сховається у житті ворона. Себя, що ти повірні. Як сховається у житті ворона на Юрі, значить урожай буде хороший. А як не сховається? Туди ворочай, ага, туди далі, іди. Туди. А що то у вас розказували про Юрія з Миколом? Они там вместе ходят или что-то такое? Дали иди. Ну ничего. Дали иди. Это ж так и есть петься. Ой, есть там, Юрия дали. Микола, выйди, глянь ты наукола, чи пора землю отмыкати, чи пора уже защавати. Это так вот, это наше. А коли это пели? А то весною, ну. Цілою весною? Да, у Миколи ж то ще раз в день Миколи. Ага. Так это цілою весною можна було петь, не обов'язково на Миколу? Можна петь в любое время. Як вип'єш особливо. Ага. Праздники обов'язково. Юрія, так і Микола, що 19 мая, чи 22-го. Так, що як карагоди ходять по траві. 21-го Іван, а тоді Микола. 22-го, значить. 22-го Микола, а 21-го Іван. 19-го зимою. Іван праздник теж є. Іван є праздник. Іван – це Микола? Так. Наперед Івана – це Микола. Ну, я ж так і говорю. 21-го Іван, 22-го Микола. Це Іван. А що тут говорять між... Два Миколи і два Юрі. Іван і 4 Микола. Весною Микола і зимою Микола. І 8 Іван Головасія. Тебе ж на Миколу. Не будь-то Миколи, Миколи. Смачний. Коровка була, щоб кормити. Чтоб урожай, капшина была, ко мне голодала корова. Не будет ни Миколи, Миколи не будет ни Коли. Ну что вот вы мне сказали? Я была до Миколы. Приехала, сколько, ну 28 годов назад. Еще помню, как тут корову выгоняли. Выгонять корову. Ну так я же пытаюсь, что ранее было. А ну ранее. Ну, выгонять коровы, каждый с собой торбочку брал. На поле там вот для Васильевны, для этой самой, для Стравка. Корови ходять усі кругом, ну хто хоче, бере з собою торбочку, садяться прямо на траві, розстилають. Обов'язково треба було, щоб і яйцо було, і те саме повненьке, целеньке, сиреньке, не вороне. Потім, я пам'ятаю, що жарили сковороду, а хто ти приносив сковорода, нажарене сало і яйця вбиті теж були. От. І ще говорили, розказували те саме. Що ж, ну то важиш, ти дід Михальчик, то він, що в островку жив, що лячив. Ну, він ще казав, пастуху підходжу і говорю, тоді казав, ти ж обійди кругом, щоб ніхто тільки не бачив, вучив пастуха, ти по остаток пройдися так от, і піском остаток обсип. Обсип піском остаток для того,
не разбегались. Расскажу. Каб коровы не разбегались. Ну. Чтоб до дому возвращались. Три разы ходил вокруг статка и сыпал его песком. Это старые вот люди казали, что коровы будут послухмяные, не будут разбегаться, кто куды, будут тихонько ходить и паститься. Пастуху все это должен был сделать утайне, каб не ведали люди, тогда вот это приносит. Шукай, далеко туда иди. Ну, чары приносят эти конкретные. Выник. Корысть конкретную. Может, мы вас перебьем на минуту?